Ось на цьому пустирі поблизу 110-ї школи і знайшли новонароджену дитину. Сталося це зранку 8 березня. Повз цього місця проходила жінка з собакою. Саме домашня тварина і знайшла немовля. Тетяна Важко розповідає, коли побачила немовля, була шокована. Дівчинка була гола. Поряд лежав закривавлений рушник. Дитина навіть не могла кричати, а тіло почало синіти. Я його підняла, стала його трясти, щоб з нього випало там все з легких, з рта. І засунула себе отак от під одежду на голе тіло, животом к животу, застегнула куртку. Після цього жінка одразу викликала поліцію. На місце приїхали правоохоронці. В поліції розповідають, намагалися зігріти немовля аж до приїзду швидкої. Вони віднесли її в автомобіль, включили обогрів. Зі слов самих хлопців, там це було два хлопчика в екіпажі. Коли дитина почала відігріватися, вона почала кричати, вона дуже захотіла кушати. Патрульні викликали швидку. Першу допомогу новонароджені надали вже в реанімобілі. Немовля доставили до 5-ї дитячої лікарні. Зараз дівчинка знаходиться у реанімації. Новонароджену помістили в інкубатор. В ньому підтримується оптимальна температура для дитини та автоматично подається кисень. Зараз за немовлям доглядають лікарі. Говорять, крім обмороження, у дитини виявили запалення легень. После лежания на холодной земле ребенок был в состоянии тяжелого переохлаждения. Температура при поступлении чуть выше 31 градуса. На сегодняшний день состояние ребенка достаточно стабильное. Она чувствует себя состояние средней тяжести. Ее жизни на сегодняшний момент, на сейчас ничего не угрожает. Після лікування дівчинкою займуться соціальні служби. А поки правоохоронці шукають горе-матір, їй загрожує кримінальна відповідальність. Катерина Філімонович, Сергій Ригеда, телеканал Z.